Безпека стала буквально бичем сучасних міст, особливо мегаполісів, де великі обсяги вихлопних газів і малі рослинності. З початку літа від небачених рекордних плюсових градусів потерпає чимало країн світу, а люди шукають порятунку від таких аномалій. А між тим, за даними ООН, достатня кількість дерев і рослинності в містах здатна знижувати температуру повітря від 2 до 8 градусів. Тож Харків перейнявся питанням озеленення, аби якось покращити кліматичну ситуацію, щоб, як то кажуть, дихалось вільніше. Дерев'я, коли їх висаджують, вони зберігають мікроклімат. Мікроклімат створюється за счет тіні, які знаходяться під деревами, і, звісно, від поліву. В будь-якому випадку аномальна жара наверху, то внизу уже более легче дышится и приятнее находиться. Основная задача Харьков-Зеленстроя – это предостеречь и предуберечь деревья от засыханий. Но, к сожалению, температура в мире поднимается с каждым годом. И деревья, которые высажены в городе у нас были 20, 30, 40, 50 лет назад, они не выдерживают такого скачка температурного и, конечно, начинают сохнуть, к сожалению. Наши специалисты ухаживают за деревьями, поливают, их подкармливают в любом случае, но деревья не приспособлены к такому климату. И наша задача первоочередная – заменить засохшие деревья на более свежие, более новые, чтобы микроклимат опять же создавался в районах, в спальных районах, в парках, скверах. Это очень обязательное условие. Чого не скажеш ось про ці вікові дуби. Завдяки якісній породі та щоденному догляду за ними фахівців зеленбуду, вони залишаються немов вічно молоді і вже стали справжньою реліквією першої столиці. Натомість щороку у Харкові з'являються сотні нових дерев і кущів. Більше того, вишукуються різні ефективні та оригінальні варіанти їх висадки. Наразі в саду Шевченка встановили ось такі великі вазони із зеленими насадженнями. Ірга та лілії тут ростуть наче з асфальту і тільки додають затишку та комфорту відвідувачам. Але у Харкові мають намір вдосконалити цей задум і створити пересувні клумби з деревами. Такі, щоб їх можна було переставляти з місця на місце, створювати паркові зони на відкритих майданчиках міста. Втім, разом із деревами і в центрі, та й усіх куточках міста висаджують ще й рекордну кількість квітів. В этом году Харьков-Зеленстрой в этом сезоне высадил 1 800 000 цветов. С каждым годом объемы растут. Это вызвано с тем, что появляются новые клумбы, новые зеленые насаждения, новые парки, скверы, новые на новых проспектах каких-то определенных тоже высаживают цветы. Новые виды у нас появляются, мы экспериментируем. В любом случае мы попытаемся добавить разнообразие цветов, дабы получить лучший эффект композиции. А харків'яни на ура сприймають такі експерименти озеленювачів. Бо зазначають, квіти не тільки виконують корисну функцію, а ще й додають краси, настрою та натхнення. Зараз садять такі цвіти, які раніше ми взагалі не бачили і не знали, що взагалі такі існують, що можна так зробити. В восторгі і просто нет слов. Ни в одном городе такого нет. Харьков необычайно красивый. Я могу часами сидеть и восхищаться клумбами, отдыхать и делать селфи со своими друзьями, фотографироваться. И мне безумно нравится мой город. Я просто кайфую. Клумбы потрясающие. Я смотрю, как трактор проехал. Все метут, гребут, поливают. Ну, просто идеально. Я восхищаюсь. Мы сегодня только обсуждали, идем, эти все растения нас устраивают, как стало в городе, намного зеленее, красиво все стало. Сейчас это намного, как сказать, современнее, можно так сказать, и красивее. Как в Батсаду идешь, ну, просто наслаждаешься. Озеленение замечательно, замечательно. И у меня район очень зеленый, Северная Салтавка, и центр очень зеленый, и город очень зеленый. Все растет, все украшает, дает кислород нам, жителям, замечательно, замечательно. Тож старання озеленювачів не даремні. Харків'яни вже оцінили появу такої значної кількості рослин у місті.
так і кажуть, що посеред асфальту та автомобілів і кожне дерево, і кожна квітка – це ніби ковток свіжого повітря. Анжела Сушко, Сергій Перець, Харківські Звістя. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.